Послухайте, що відбувається. Депутат Рівнеради кількох скликань Анатолій Чугуєвець акцентує увагу колег та преси на інформації, якою володіє вже більше тижня. Із його слів, місто втратило 4 земельних ділянки на вулиці Ярослава Гашика, що на межі Боярки, Басового кута та Тинного. Ця земля потрапила у приватну власність, попри те, що міська рада за це не голосувала. Люди прийшли, і те, як я дізнався в прокуратурі міста Рівне, точну інформацію, з рішенням Рівненської міської ради і з мокрою печаткою Рівненської міської ради. Їм в нашій реєстраційній службі виписали кожному окремо 4 права власності, свідоцтва на 4 цих земельні ділянки, які я озвучив. Це і справді пахне криміналом, погоджується міський голова і каже, що про цей випадок дізнався другим після управління Держземагентства. Підложили рішення про виділення землі, підробили. Такого, в принципі, це таке тупе підроблення, що воно вилізло... Це просто може дуже тупа людина зробити, бо воно вилізло через тиждень. Я знав, 11 ранку до вечора були написані листи в СБУ, прокуратуру і міліцію. Перше! У той же час Анатолій Чугуєвець переконує депутатів створити тимчасову слідчу комісію, аби вивести винних на чисту воду. Відмовляє обранців начальник Держземагентства Роман Гресько. Не варто ніяких комісій, бо там і повідомлено прокуратуру, відкрита кримінальна справа, і Служба безпеки, і міліція. Всі силові структури зараз цим займаються. Винний буде знайдений, це однозначно. Але, Володимир Геч, не виключено, що спецоперація, кого там хотіли, як виявити канал. Ніхто не знає, чи це оригінальний печаток, може те підроблені і таке інше. Подібний випадок, до слова, в Рівнораді не перший. Останній відомий факт підробки стався у Раді ще 5-го скликання. Тоді винних знайшли. Мають надію депутати, що так станеться і цього разу. Про результат розслідування начальник Держземагентства пообіцяв проінформувати усіх. Зазначені ділянки площею 900 квадратних метрів кожна і призначені для індивідуального садівництва. Згідно із підробленими рішеннями Рівнаради, 4 людям вони передані у власність безоплатно. Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».